Життя колись намагався герой нашого наступного матеріалу, нацгвардієць з позивним Стен, у розмові з нашими колегами, зізнався, так і не встиг відшукати своє місце, завадила повномасштабна війна. До неї теж воював, адже боронить Україну вже майже 10 років. Утім, колись давно працював у рекламному агентстві. Ще одну історію про шлях воїна. Дивіться далі. І ось там перший штурм, перше все, перша куля, перша міна. Під звуки сирени у прифронтовому Запоріжжі нацгвардієць Станіслав із позивним «Стен» розповідає свою історію боротьби. Майже 10 років тому він кардинально змінив своє життя. Пішов захищати Україну. Каже, вчинити інакше не дозволяло сумління. У мене була хороша робота на момент 15-го року. Я працював у рекламному агентстві. Я приходив додому з роботи і дивився телевізор. Мені просто було дуже шкода, що така ситуація ось у нас в країні. Щось внутрішнє хтось підказало, що ну треба ось Стас, тобі треба йти туди. Ось ну я зібрав речі і пішов. У 2015-му Стен долучився до лав Азову. Там проходив тренування та набирався досвіду. А вже через рік підписав контракт із 54-ю бригадою. Разом із побратимами прийшов степи Донеччини та Луганщини. За участь у боях на Світлодарській дузі нагороджений знаком народної пошани. Після завершення контракту Станіслав вирішив повернутися до цивільного життя. Займався саморозвитком, їздив до Польщі. Трошечки побачив світ. Ось попрацював, хотів спробувати десь себе знайти в чомусь іншому, не тільки у військовій справі, але не знайшов, скажімо так, не встиг. Планам Станіслава завадила повномасштабна війна. 24 лютого 22-го року Станіслав пішов влаштовуватись на нову роботу. Я був на співбесіді, мені сказали, що ось, приходьте завтра туди, то вам покаже своє робоче місце, розкажуть, чим ви будете займатися і все інше. Я ж приїхав, прохідна, дивлюсь, ну, пусто, нема, ну, ні однієї навіть машини немає, там, може, парочка там стоїть десь. Підходжу до прохідної, такий зірка у скло, пам-пам-пам. Охоронець такий. І він такий вислухав мене, дивиться на мене і каже, мальчик, а ти знаєш, що війна на вулиці? Відтоді Станіслав та його побратими згуртувались у ТРО. Разом виїжджали на передову та тренували новачків. Зараз Стен боронить Україну в лавах Нацгвардії. Виконує бойові завдання на Запорізькому та Донецькому напрямках. За весь час російсько-української війни він зазнав не одного поранення. Штурм 16-й рік, поранення було в ногу, поранення в легень, контузія. Контузія в мене, я глухий на одне ухо, на ліве, я не чую. Ось, ну і забій м'яких тканин голови, ну і на обличчі там було трошечки там, по тілу. Попри все, що довелося витримати, він і досі знаходить у собі сили битися із ворогом. Стен каже, для себе вже давно вирішив, його військова кар'єра завершиться після того, як Україна переможе. Це хочеться ось побачити перемогу, щоб я знав, що от сказав собі, о, все, Стас, все кінець, ти молодець, ти повернуті. Повинні бути повернуті всі кордони, всі області, які були нашими. У майбутньому Станіслав сподівається побудувати кар'єру та знайти своє місце у цивільному житті. Але перше, що планує зробити після нашої перемоги – відвідати своїх бойових друзів та разом із ними віддати шану усім загиблим побратимам. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».